Тож до нашої студії завітав організатор аукціону Миколаїв Ділись Добров Віктор Москаленко. Доброго ранку. Доброго вітаємо ранку. Вас. І в першу чергу я пропоную розказати для наших телеглядачів, для тих, хто можливо ще не в курсі, але дійсно вже відомий не тільки у нашому місті, а взагалі по всій Україні. Цей аукціон. Скажіть, будь ласка, про його суть. Ну, суть аукціону така, що 19 лютого буде цей благодійний аукціон. І ми збираємо гроші на онкохворих діточок, тому що 15 лютого це день, всемирний день онкохворої дитини. Тому 19 лютого випав такий нам графік, що є вільна місія у російському художньому драмтеатрі. І в буфеті ми проводимо цей аукціон. І він буде зірковий, тому що представлено дуже багато лотів відомих українців. І ми так спочатку думали, що буде пару лотів. Дякуємо Віктору Смірнову, режисеру-постановщику в Вітовському районі, який знайшов спочатку пару театралів. Це була Рима Зюбіна, потім телеведуча Лілія Гребрик. Вони були перші, а потім вже понеслося, тому що коли дізналися, що інші підключаються, що можна довіряти, що все буде прозоро, пішло-поїхало. Підключилася Ольга Горбачова, Дар'я Астафєва та інші. Ну, я можу прораховувати, їх дуже багато. От останній дуже добре, що пішов сьогодні, тому що вчора спілкувався з продюсером Sony Кей. Да, і ось, ну там зробили там деякі миколаївські зв'язки, скажімо так. Да? Ну, все воно тісно так пов'язано. І вона дуже так гарно відгукнулася, вона сказала, я, так, я готова. І після цього ефіру я виставлю лот у Фейсбуці Sony Кей, да, представлю. Нічого тому, собі. Ну, да. Які ж речі свої залишають вітчизняні зірки для аукціону? Ну, я прописав, щоб були якісь правила, так, чіткі, щоб не було там, скажімо, таких речей, які не нужні, тому що, ну, все ж таки хочемо зібрати гроші. І хтось буде покупати ці лоти, і гроші будуть йти дітям, якщо ніхто не буде покупати непотріб. Одна річ – це речі зірок, тому, можна сказати, у них немає непотріби, це зірки. Вони... А інша річ – це люди, які теж можуть приймати участь у аукціоні, надавати свої лоти. І я прописав там все, що більш-менш повинні бути нові речі, може трохи поношені там один-два рази. І цього буде достатньо. Ця ідея була моєї сестри спочатку Лілії Малкової. Така фамілія, да, недавно змінила. Так. І за підтримки Вікторії Москаленко, яка теж дуже співпрацює з Віктором Смірновим. Яка також стала учасницею вашого аукціону. Вона теж прийде, якщо почуття буде добре. Ну, я думаю, що все буде нормально, вона прийде і теж представлю якийсь слот. Так, і я теж надавав там свої лоти, і вже, можна сказати, пішли вже перші суми, але так зробили, що символічно, коли я продав свій м'яч, який мені подарували, я спитав, що можна продам цей м'яч на аукціоні, тому що подарунок, але коли така ціль, то це потрібно робити, щоб був якийсь перший шаг. І я віддав цей м'яч, кошти від цього м'яча і Іллі Невеселому. Він хоч не хворий, він не онкохворий. Але я зробив так, що, тому що, ну, взагалі важко бачити хворих дітей і, ну, хочуть, щоб усі були здорові. Але акцент ми робимо на хворих дітях, тому що, ну, були багато разів у нашій дитячій больниці для онкохворих. І тому хочемо зібрати кошти. Це вже не перший раз, це була виставка з Брозовенка, збирали кошти, було більш-менш удачно. Спробуємо другий раз, вже є попит. Дуже гарно, що ми запустили цей проєкт раніше, тому що ми кидаємо лоти, ми обновлюємо лоти. І на моїй сторінці в Фейсбуці, я там підписаний Віктор Вітранський, можна побачити усі лоти. Сьогодні буде лот з Sony Кей. І ви спитали, які речі. Вони зірки дають гарні речі. Вони не хочуть показати, що вони там такі якісь жадні. Вони показують гарні нові сумки. Ліля Гребрик дала свою сумку від свого бренду. Потім Рима Зюбіна дала свої черевички. Червоні черевички, як у цариці. Да, Влада Точенко дала свої віночки. І там ще буде, потім у нас навіть є князь Горчаков з Одеси, якщо не помиляюсь. Він надає дуже гарні лоти. Вони дуже коштовні, але ми теж ставимо таку символічну
А ось хто установлює ціну на цілоте? Я коли хтось пише, я пишу, яку ставити ціну. Тому що, ну, давайте так поставимо, щоб було якось, ну, зручно, щоб і купили. Щоб ціна могла ще зростати трошки. Тому що є дуже от, багато, заходьте, і, по-перше, це допомога діточкам, а по-друге, можете придбати таку річ, нову збіркою, що навіть вона коштує 3-4 рази дешевше. І люди пишуть, ну вона нова, ми вже будемо ставити як нову річ. Давайте поставимо 2-3 рази дешевше, але не буде там ставити там 100-200 гривень, там, ну, побільше, щоб було. І вони згоджуються, дають свою згоду. І коли вони дають свою згоду, я вже ставлю ціну. Тому що я питаю, щоб не було там такого, щоб якісь там були проблеми, щось інше. Особливо зірок, тому що я спитаю, а зірки вони зовсім, ну, ставити там від 1000 і там 500. От Зьозі теж дав свої лоти нещодавно. І Світлана Лишинська теж допомагає, вона надає лоти відомих людей, свої лоти, режисер жіночого батальйону, так, невідомий батальйон, невідомий батальйон, і Євромайдан СОС вона теж. Ну, всі підключаються, зробили десь зв'язки миколаївські, всі, хтось кого знає, і воно так воно понеслося. Якщо ціль гарна, зібрати кошти на онкохворих, також ми працюємо з фондом, тому що як фізичне лицо, у нас немає фондів. Ми вирішили підключити фонд Лени Легкої «Содействие дітям», тому що щоб це було все офіційно. Частина коштів піде, 50% ми вирішили, на закупку ліків, інші тому, хто потребує, тому що зараз дуже багато хворіє і там потрібні операції. Ну, це вже якби інша історія, це вже. А ось хто з миколаївців надав свої речі? От Миколаїв, от щось дивно. Щось вони такі дуже, дуже не тяжкі, скажімо так, може зайняти після Нового року. Але мені обіцяли лоти спортсменів, да, один відомий чоловік, я не буду говорити хто. Ну, є там, скажімо так, що відомі люди дадуть, там перші люди да, нашого міста. От сестра моя, скажімо так, да, Вікторія Вікторовна, і інша людина, я буду говорити хто, тому що може він не дати лот. Тому коли він дасть лот, я вже буду говорити. Я говорю, коли вже дає лот, тому що інші пишуть, я говорю, ну там давайте лот, якщо буде лот фотографії, то я кидаю. Тому що якщо в мене буде лота на руках, ну навіщо буду цю інформацію кидати, робити цю зайву рекламу, хтось буде вже спрашувати, яка ціна, і вже буде якось, ну, інформація вже не та. Тому я хочу, щоб було все якось прозоро, досконало. І хто хоче, заявляє, що він дав цей лот офіційно, тому що я не маю права, є якісь там думки, там, скажімо так, але я не маю права говорити. Ну, підключаться, я думаю, спортсмени, ще є у нас багато, 17 днів. Тому я думаю, що ми ще розростемося в цих лотах. Приєднатися до вашого аукціону може будь-який бажаючий прийти саме в цю дату до Миколаївського художньо-академічного театру? Ми вирішили, що той, хто надає, ну, непогані лоти, да, дійсно гарні лоти, ми робимо вхід вільний. А тим, хто хоче просто подивитися і приймати участь в аукціоні, ми зробили вхід 100 гривень. Тому що там буде невеликий фурш. Зірки також приїдуть на аукціон? Ну, зірки, вони дуже зайняті, вони продали речі. Це було б вже, ну, занадто вже круто. Ну, якщо там приїде їхні там якісь продюсери чи інші, мабуть, подивимось. Ми хотіли, але щоб приїхала зірка, як це не крути, це завжди коштує, да, якийсь там витрат. У нас благодійний аукціон, ми так, ще сказали, вони продали, це за ніж дуже багато, тому що тяжко було зібрати навіть ці речі, тому що, ну, ми шукали тих, хто, от там Дар'я Стаф'єва, Ольга Рибачова, вони самі по собі, вони не залежать від якихось там продюсерів чи інших, якихось контрактів. Багато пишу там в Фейсбуці, там вже, от коли бачу, там пишуть, що у нас є контракти спонсорські, ми не можемо, тому що, що там, де ви там, ми не знаємо, ми допомагаємо, у нас свої є заходи, тому пробачте, але ми не можемо. І таких дуже багато, їх теж розумію, але хто може відгукнутися, це дуже гарно. Тому що приїхав, ну, ми будемо приглашати, да, приглашення будемо надсилати, але хто прийде, це ж зірки, тому що подивимось, якщо безкоштовно, нехай приїжджає. Для того, щоб стати учасником, заплатити ці 100 гривень, необхідна якась попередня реєстрація, чи можна день в день прийти? Квитків ще немає, ось на наступної неділі, да, п'ятниця, наступної неділі будуть вже квитки. Да, можна прийти в цей день же придбати квиток, можна раніше, да, вже будуть розпосюджуватися квитки. А ось кількість гостей якась обмежена є? Ну, ми так десь квитков 100-120 зробимо. Тому що понеділок, і ми зробимо, хто хоче, прийде і там так пустимо, там подивимось. Тому що також будуть стояти кошики інших благодійних організацій.
перемовини ведуться. От, ну, фонд «Садійство дітям», що серед там нас може і сама там, просто да, допомогти, якщо хтось там захоче. Якісь вироби буде свої там надавати, тому що кошти необхідні. Ми усі ми йдемо на зустріч, так, і розуміємо, що це така проблема. І я сказав, що буде вхід 100 гривень, і там буде фуршет. Вже там спонсори надали, Анкосі надав своє вино. Шукаємо ще спонсорів долучатися, хто хоче, може старий, може... Ну, воно так буде, дегустаційний формат носити, тому що ми там не будемо ж так... Все буде культурно. Відпочивати, все буде культурно, да. Саме тому хто хоче, там візьме на буфеті, це вже за кошти, там, це вже інша так. справа. Але захід буде культурний, ми проводимо культурну можливості, і щоб зібрати побільше грошей. Для тих, у кого не буде можливості, все ж таки, як ви сказали, понеділок робочий день, чи можуть вони якось попередньо, або під час саме аукціону з допомогою інтернет-мережі? Ми так зробили, що лоти від відомих, да, людей, ми вирішили представляти там, тому що щоб був цей інтерес. Але вже заздалегідь ми продаємо вже деякі речі на аукціоні, да? Тому що щоб була якась зібрана онлайн. Да. Ну, в основному це речі звичайних людей, але там вони теж гарні. Ну, ще пару лотів вже виставимо ціну, вже торговля йде. Потім з тієї суми, котра починається там стартова ціна, ми починаємо там, і там вже люди приходять. Тому що ми не ставимо, скажімо так, фіксовану ціну на зіркові лоти. Тому що, ну, вона може зростати, чим більше грошей, тим краще. А якщо от звичайних людей, як я, там я ж поставив та інших, ми ставимо фіксовану, я знаю, що щось забрали, вже сума є, і от на цій неділі я чекаю, що заберу сімої спортивні лоти, там я виставляв багато. Саме там хлопчина з Миколаєва, він живе за кордоном, але не хотів говорити своє ім'я, я забираю тебе все, там гроші, там така сума напишеш, не повинна говорити хто, але я хочу забрати всі ці лоти, мені сподобалось. Він забирає, якщо більше ти платиш, то забираю всі, я просто суму пропишу, говорю, що там такий є хлопчина, що Миколаїв це такий дійсно. Ну, город, скажімо, що люди у нас добрі, якщо їх з'єднати, місто. Треба згуртувати якась ідея, от як ця ідея, і тоді буде все добре. От, всі інші проблеми вони вже відійдуть на другий інший план, тому навіть такий флешмоб, що 14 лютого не празднити День Святого Валентина, празднити, ну, ці гроші краще десь не пафосно празднити, десь залишити дітям, дайте, на купити річ якогось відомого українця. Тому там не буде дуже дорогі коштовні лоти, вони починаються там десь від там ладу точника, навіть віночки ми поставимо там 400-300 гривень, подивимось, да? Ну, щось таке воно було, щоб було доступне. Але речі відомих українців поставимо вже від 500 1000 гривень, в залежності від коштовності цієї речі та, ну, та зірки. Так. Дякуємо вам, що робите таку благородну справу для дітей нашого міста, для взагалі тим, що ви показуєте своїм прикладом, що необхідно розпочати з себе і з власним прикладом допомагати онкохворим діточкам. Дякуємо вам. Дякую.